Попереду останні вихідні липня, і хоч рекордних температур синоптики не прогнозують, та все ж найближчими днями буде ще один спекотний стрибок. У п'ятницю, 26 липня, впродовж доби буде мінлива хмарність та короткочасні дощі. Опади прийдуть здебільшого в східній та центральній частині області і будуть більш інтенсивними у другій половині дня. Температурні ж показники будуть відносно низькими. Вночі коливатимуться від 15 до 17 градусів тепла, вдень від 23 до 25 градусів з позначкою «плюс». У суботу, 27 липня, опади припиняться і температурні показники поповзуть вгору. Вночі очікується коливання від 15 до 17 градусів вище нуля, а вже вдень повітря прогріється до плюс 28 градусів тепла. Спекотною буде неділя, 28 липня. Вночі температурні показники будуть на рівні 17-19 градусів тепла. Вдень термометри покажуть плюс 31, плюс 33 градуси. Впродовж доби опадів не прогнозують. Вдень буде здебільшого ясна погода. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.